Друзі, всім привіт! Якщо б Україна була людиною, це була б людина-травматик, тому що Росія систематично намагається піддавати Україну насильству. А Росія, якщо б це була людина, це була б людина максимально низького психічного розвитку, на грані психозу. Росія – це дефіцитарна структура, дуже-дуже низько організована психіка. Росія – це щось середнє між параноїдним та антисоціальним розладом особистості. І коли ось така Росія намагається піддавати Україну травматизації, що таке травматизація? Це коли цільність та непорушність справжнього «я» розколюється. І яке справжнє «я» в Україні? Для мене Україна – це щось таке рожеве, червоне, соковите, це кольори, це смаки, це любов. Україна – це любов, це слоган Нової пошти. Україна – це кохання, це гарний гумор, це свобода, демократія, це природні гармонійні стосунки з сексом, з самою природою, це козацтво. І так, я знаю, декотрі коментатори пишуть мені, що це безглуздя приписувати конкретній країні якісь характерологічні риси. Але я не погоджуюсь, тому що цей образ справжнього «я» України, він склався з зізнань в коханні Україні, з описів всіх цих людей, які присвятили все своє життя і вклали всю свою душу, все своє серце в те, щоб любити Україну і в те, щоб зізнаватися їй в коханні. Наприклад, Тарас Григорович Шевченко, подейкують, що він був магом і чаклуном, який створив навколо України такі сильні, такі заряджені на любов заклинання, що саме серденько, ядро України і ядро цього справжнього «я», воно залишилось непохитним навіть попри такі систематичні спроби агресії і насильства з боку Росії. Тобто, попри все зросійщення. І навіть попри те, що була порушена максимально глибинна потреба в безпеці в Україні, все одно її справжнє «я» збережено. Єдине, що трошечки порушена його цільність, і через це з України утікає енергія. І також я б хотіла зазначити, що я дуже-дуже дякую тим інфлюєнсерам, які зараз відтворюють для нас цей образ справжньої України і показують нам цю норму. Це брати Капранови, це канал Культур Тригер, це канал Твоя підпільна гуманітарка, це архітектурний канал про справжнє обличчя та серце Києва, яким він був 1500 років тому. Це канал архітектора, який називається Дмитро Горбатюк. Це ютуб-канал Хащі і ще багато різних інфлюєнсерів і людей, які відтворюють і відновлюють цей образ для нас справжньої України, які додають означаючих, правильних визначень, і навіть Нова пошта, яка пише, що Україна – це любов. Але внаслідок такого зросійщення всередині справжнього «я» України виникли певні патологічні схеми, які тепер заважають Україні зцілитись, а коли справжнє «я» розколоте, то тоді дуже багато енергії утікає. І колись ці схеми, а Росія заразила Україну такими схемами, як негативізм, тобто песимістичність, як пунітивність, тобто схема покарання. І головне – це схема недовіри, очікування на скривдження. І тепер ці схеми, коли вони застрягли, як занози, вони колись виникли як спосіб адаптуватись під це насильство, вижити, зберегти свій стрижень та не зламатись, вистояти в таких критичних стресових умовах. Але тепер ці схеми, вони якби є підтримуючим фактором того, що в Україні порушена її цілісність, і зараз вони дуже сильно заважають Україні перемогти. Тому якщо ви самі хочете зробити свій психологічний внесок в перемогу України, будь ласка, додивіться це відео до кінця, і якщо ви в собі помітите наявність таких схем, то спробуйте їх, будь ласка, в першу чергу в самих собі зцілити, тому що Україна, вона складається якби з клітинок, з людей. Я вам буду дуже-дуже вдячна, якщо ви зробите свій персональний внесок в зцілення України. Зараз ми з вами будемо розглядати головні патологічні схеми, які виникли в Україні внаслідок зросійщення. Зараз вам явиться Євгенія з минулого, ще зі старою камерою і зі старою зачіскою. Але все ж таки вона грамотний психотерапевт. Тому в'йо до перегляду. Перша схема, яку ми розберемо, це схема пунітивність. Її головне переконання – всі люди мають бути покараними, і, зокрема, я сам. Тобто, оце неправильно. Наприклад, в мене є відео про мінет. Що може бути більш невинним, ніж
мінет. Це настільки традиційний різновид активності, що більш невинним за нього може бути, напевно, тільки поцілунок. Ну, це по-перше, да? А по-друге, я там настільки не пошло про це розповідаю, що це можна в дитсадочку реально дітям як лекцію показувати. Ну, типу, там все так по-людяному. Я знаю, що я викликаю мало негативних коментарів, тому що тендітна дівчина, яка конкретно тащить всіх в позитив і добро, вона математично має викликати мало агресії. І, ну, по мені видно, що я це все дійсно роблю щиро. Але навіть там знайшлись негативні коментатори, які хотіли мене засудити за те, що я це роблю. До речі, що стосується дуже таких пікантних аспектів діалогу Кості Трембовецького з Емою Антонюк, це якраз було про схему пунітивності, про панішерство. Тобто Костя Емі каже: от дивись, ти, коли кажеш фас, ти натравлюєш людей одне на одне, і це шкідливо для України. Тому що коли ми будемо постійно одне в одному шукати недоліки, вади, ми не будемо милосердними один до одного, то ми одне одного будемо зжирати, ранити, вбивати, гвалтувати. Тобто це все форми аутоагресії. Україна єдина. І в ній між клітинами існує аутоагресія, тобто агресія клітин одне на одне, як аутоімунна хвороба, знаєте? Ось. І тому цього не можна припускати, каже Костя. Він каже, давайте ми будемо ставитись одне до одного з милосердям, ми не будемо кенселіти, ми не будемо хейтити, чи ми принаймні будемо робити це культурно, тобто не емоційно, без агресії, а більш аргументовано. Тобто всі форми агресії проти гомосексуалів, проти психоделічно асистованого лікування, агресія цивільних проти тих, хто поїхав за кордон, агресія військових проти цивільних. І, да, друзі, до речі, я працюю з військовими, я проводжу їм психотерапію, і я знаю, про що я кажу. І потім, мабуть, я вам колись окремо розповім в відео, як я допомагаю своєму клієнту військовому долати його негативні схеми, якщо він мені дозволить це робити. Але я навіть своєму клієнту військовому дала завдання працювати з цією схемою і намагатись не засуджувати цивільних чоловіків, наскільки б йому важко не було це робити. І він погодився з тим, що це домашнє завдання навіть в його ситуації. Я прекрасно розумію його ситуацію. Я прекрасно її розумію, і я розумію, що я б сама не могла засуджувати на тому рівні агресії, на який тебе стягують, ну, абсолютно надлюдяний стрес. Там майже нереально вивести, вижити, там майже нереально зберегти адекватність. Але все ж таки після того, як я йому дала це домашнє завдання, він аж навіть йому так легше стало, що йому буде дуже важко це робити, але він розуміє, наскільки це корисно буде для нього в довгостроковій перспективі. Тому що ця агресія на інших людей, це от вона прям рівна по амплітуді агресії на себе. І її головна емоція – це почуття провини. Тобто, коли ти до себе ставишся з таким почуттям провини, що ти можеш себе аж навіть вбити чи побити, то це якби... От це спроби Росії призвести Україну до суїциду, але такого не буде ніколи. В срачах є дуже важливий компонент – це компонент дискусії. Правильно? Чим срач відрізняється від дискусії? По-моєму, дискусія – це коли я люблю та поважаю себе, я хоча б поважаю свого співбесідника. Мабуть, я його не люблю. Мабуть, я його не поважаю. Я хоча б на рівні поведінки, як цивілізована людина, демонструю ознаки поваги та ненасильства. Тому що я просто знаю, що таке ставлення, воно більш вигідно. Я про це книжки читала. І дискусія – це пошук спільного сенсу. А срач – це коли ти сам з почуттям провини до себе ставишся, ти ставишся з агресією до іншої людини, і твоя мета – це не пошук сенсу, а довести свою правоту, тобто знищити цю людину та перемогти її. Тобто дискусії про мову, про економіку, про політику, про різні аспекти взаємодії співгромадян одне з одним, вони всі абсолютно важливі, корисні, тому що вони мають бути спрямовані за допомогою інтелектуального, емоційного, нашого найкращого всього нашого потенціалу на відновлення цільності України. Це, до речі, те, як Костя Еммі про це сказав. Да? Тобто, що в дискусіях треба знаходити ось це здорове, класне зерно, але намагатись доносити це без знущаючої агресії, а раціонально. І, до речі, це збігається повністю з тим, як схему пунітивізму пропонують лікувати в схемотерапії. Тобто, що може бути альтернативою покаранням, засудженням, моралізаторству, такому ригідному, дуже строгому тону? Альтернативою може бути ось що. Пояснення людині чи людям,
що покарання – це не найкращий метод моделювання поведінки. Тобто, якщо тобі не подобається, що робить якась людина, і ти її за це покараєш, то це буде набагато менш ефективно, ніж якщо ти похвалиш її за бажану поведінку. Проводилось дуже багато досліджень, в яких, зокрема, спостерігали за тим, як батьки виховують своїх дітей. І вже було чітко доведено, що демократичний стиль виховання, коли дитині просто пояснюють наслідки її дій, там, якщо ти зробиш так, то буде так, а якщо ти будеш так, то це стимулює інтелект, волю в дитині, ініціативність, цільність. І діти демократичних батьків, коли батьків немає поруч, вони дуже адекватно себе ведуть, тому що вони люблять думати, щось пробувати, і вони дуже такі ініціативні та адекватні, і в них немає поганої поведінки. А ті батьки тоталітарні, які використовували покарання, звинувачування, лякали дитину. Якщо цих батьків убрать, тобто діти ведуть себе гарно, тільки в присутності цих батьків. Коли батьки убираються, то діти стають дуже хуліганістими, і навпаки, їм більше хочеться робити цю шкідливу для них поведінку. Тому, якщо у вас є елементи панішера, і ви дуже любите карати, моралізаторствувати, засуджувати людей, обсирати, скажімо так, їх в різних давайте скажемо обзирати від слова zero, 0. Якщо ви любите обзирати людей, то тоді вам треба, і прям так, отак любите засуджувати людей. Давайте я вам зараз розповім взагалі, як зцілюються схеми. Перший крок – ти усвідомлюєш, що в тобі є ця схема. Другий крок – ти усвідомлюєш, що ти – це не ця схема. Ти розумієш, що ти справжній. Це любов, дружба, щирість, сміливість, все класне. Рожеве чи червоне, як Україна. Ти розумієш, що ти є любов, добро, справжній ти. І в тобі є оця як чорна така горошинка, оця схема. Ця схема, вона колись в тобі в житті виникла, тому що тоді вона допомогла тобі вижити. Чи вона допомогла вижити твоїм батькам, твоїм предкам, і потім вони тобі цю схему розповідають, живи ось так, і все буде супер з тобою. І ти починаєш так думати, таке, мені дали цю корисну штучку. А потім ти живеш, розумієш, що вона вже не корисна зараз тепер. Тобі треба її викинути, і для того, щоб викинути, тобі треба усвідомити, що вона в тобі є. Так, в общем, є ти, в тобі є оця чорна штучка, ти її усвідомив, і що ми робимо після цього? Значить, іду, і тут, бац, хочеться мені когось засудити. Треба це помітити, все, ти помітив, і тут от вже летить, і так, оп. І, стоїш такий і думаєш, так, мені дуже хочеться зараз засудити цю людину. Що ж мені робити? І тут треба собі задати певні запитання. Перше. Тобто альтернативою схемі пунітивізму буде милосердя, коли ти пробачаєш людині. Хто ти такий, щоб пробачати? Коли ти просто розумієш, що всі люди можуть помилятись, в цьому нічого страшного немає. А взагалі самий радикальний спосіб, я вам розповідала в минулому відео, коли я казала, що треба заборонити собі слово «вибач» на поведінковому рівні. Тобто ти не кажеш «вибач», ти вже відчуваєш менше провини. Ти відчуваєш менше провини, тобі хочеться менше звинуватити іншу людину. І отак провина виходить з нас, і замість неї приходить вдячність. А вдячність – це емоція, яка вже об'єднує, і вона в мажорі. Тобто, хочеться вам когось засудити, запитайте в себе, а який був намір в цієї людини? Як відео про конфлікти ще дуже давно, років 5 тому, я вам розповідала 6, мабуть, 8. Ого, в мене так давно вже є. Дуже давно я вам розповідала про те, що коли ви з кимось конфліктуєте і вам дуже хочеться когось просто вбити, побити, треба задати себе таке запитання. Чому ця раціональна, прекрасна і адекватна людина вирішила подумати, чи зробити так, чи так. Тобто в нас існує презумпція невинуватості. Ми думаємо, чому ця розумна, адекватна людина? Тобто в неї, мабуть, були якісь наміри, да? В неї були якісь причини. І тут вже нам що замість цього приходить на місце звинувачування? Емпатія. Да? Тобто ми ставимо себе на місце людини, а що може бути більшим об'єднанням, ніж емпатія? І потім ви в собі розвиваєте цю емпатію. А знаєте, що відбувається ще, коли ви розвиваєте емпатію? У вас розвивається інтроспекція,
це. Тобто ви самі стаєте розумнішим, ви краще знаєте себе, і таким чином ми вже потрошечку дорослішаємо. Я зачитаю прям вопроси, вони тут дуже шикарно написані. Якими були наміри цієї людини? Якщо наміри були хорошими, хіба це нічого не означає? Хіба людина не заслуговує на прощення? Якщо наміри людини були добрими, чи допоможе покарання? Хіба людина не може повторити таку поведінку, коли вас там не буде? Навіть якщо людина наступного разу поводитиметься краще, чи не занадто висока ціна? Покарання підірвало ваші стосунки і самооцінку цієї людини. Це точно те, чого ви хочете? Да. І ці питання допомагають клієнтові зрозуміти, що покарання – це не кращий вихід. Я сама так класно і так влучно не скажу. Тому я продовжую просто читати. В нас вже це читанка. Клієнти працюють над розвитком емпатії та поблажливого ставлення до людей, незважаючи на їхні слабкості та недосконалість. І ось тут ще хочу сказати дуже важливий нюанс. Ми Україну чи українців не будемо звинувачувати за те, що в них є ця схема і інші схеми, тому що ці схеми колись допомагали вижити, і вони є індикаторами та сигналами про те, що в Україні незадоволені дуже глибинні базові потреби. Тобто схема терапії виділяє 5 базових потреб. Якщо ці потреби задовільняються, то розвиток психіки відбувається, і людина стає цільною, сильною, такою дуже мощною, психічно здоровою, як дуб. І цих потреб 5. 3 більш такі поверхові і 2 прям дуже-дуже глибинні. Одна з них – це потреба в безпеці, а інша – в абсолютній базовій любові та прийнятті. І от тут порушена найбільш глибинна потреба – це потреба в безпеці. І за це не можна звинувачувати, тому що це йде як захист, як бажання захистити себе від цього жахливого, об'єктивно колись та зараз небезпечного світу. Але все одно якось з цієї ситуації виходити треба, навіть попри те, що зараз ми перебуваємо в стані конкретної, реальної, об'єктивної небезпеки, і наша базова потреба в безпеці не задоволена. Але все одно з цих схем треба виходити для того, щоб колись цю безпеку отримати. І тому сьогодні ми з вами будемо розглядати буквально покроково, як на рівні поведінки, 3 штучки буквально, як ми вже можемо підкрутити, трошечки змінити свою поведінку для того, щоб потрошку почати виходити з цієї ситуації. І це буде легко, це абсолютно доступно кожному. І не забувайте, будь ласка, що це буде ваш індивідуальний, дуже важливий внесок в перемогу. І він вам обійдеться абсолютно безкоштовно. Ви можете просто, сидячи в себе вдома, це зробити. Наприклад, хочете написати негативний коментар? Не пишіть негативний коментар. Ви можете від нього утриматись чи переформулювати його в якійсь іншій формі. Тобто лікування схеми понятийності – це коли ви хочете комусь щось сказати, зробити чи подумати погано, то просто утриматись від цього. Зараз ми з вами розберемо схему негативізму. Тобто люди, в яких є схема негативізму, вони щиро переконані в тому, що все, що було до цього, воно було погано. Вони постійно сконцентровані на негативних аспектах подій. Тобто це от було погано, постійно були зроблені якісь помилки. Тобто це, знаєте що, це жаль за минулим. Це коли ти шкодуєш про те, що було зроблено в минулому. Тобто ставлення до минулого – це шкода, а перед майбутнім в тебе страх, тому що ти боїшся зробити помилки. Тобто це просто така сітка, якби сприйняття, що все в негативі. В минулому, в майбутньому негатив, те, що зараз відбувається, теж негатив. Тобто це, по-іншому її називають ще схема песимізму. Тобто ти песиміст. Отакий от я скептик. В мене є людина з такою схемою. Це взагалі типова слобожанська схема. Якщо брати моїх клієнтів з психотерапії, то у всіх, хто зі Слобожанщини, є ця схема. І ще схема недовіри, очікування на скривдження. Тому що там був дуже серйозний епіцентр зросійщення, і як в трансгенераційній травмі ці схеми були абсолютно логічно сформовані. І коли я спілкуюся з такою людиною, він до мене ставиться підозріло, тому що якась занадто цікава ідея, що це тут не те. І цей негативізм, песимізм, він постійно акцентує, от яким він змушує тебе бути, да? Постійно настовбурченим таким, перешорошеним, таким на паранойки трошки, що ця емоція може бути як тривога, так і депресія. Ну, все ж таки, в Україні вона йде більше з акцентом в тривогу, тому що вона ще об'єднується там зі схемою вразливості. Тобто хвороби, бідність, тому що цей от шкурка благополуччя, вона дуже-дуже
тонка, да, коли в тебе відбирали їжу, виганяли з дому, гвалтували, вбивали твоїх дітей. Тобто відбувалось дуже багато лиха просто на твоїх очах, і ти переконаний в тому, що світ він реально, конкретно небезпечний, в тебе можуть постійно все відібрати, немає базової безпеки до світу. І ти не розумієш, на які ресурси всередині себе ти можеш спиратись, то тоді ти розумієш, що єдиний твій захист від цього світу – це може бути постійно така от нашорошеність, це постійне очікування негативу. З когнітивно-поведінкової психотерапії найбільш такий підходящий діагноз – це може бути генералізований тривожний розлад, це може бути іпохондрія, коли ти очікуєш хвороб, раку, і коли ти розумієш, що ти не зможеш їх вилікувати, тому що ти не розумієш, на що тобі спертись. І от така от постійна акцентуація на негативі, вона заважає тобі бути ініціативним, активним, вона заважає тобі бути сміливим. І знову ж таки, схеми терапії розповідають, що найбільш така класна стратегія світосприйняття, це теж експериментами все було досліджено. Це так зване ілюзорне сяйво. Коли ти віриш, це такий неадекватний оптимізм. Тобто трошки більше, чи навіть не трошки, а набагато більш сильніший та невиправданий оптимізм, ніж та позитивізм, ніж той, який от адекватно, був би адекватним. Тобто ми знаємо те, що найбільш адекватно та реалістично життя сприймають тривожні та депресивні люди. Але це може просто повіситись чи застрелитись, коли ти постійно адекватно сприймаєш цей жахливий світ. Тому віра, якщо почуттю провини альтернативою буде вдячність, а панішерство, милосердя та емпатія, то такому негативізму альтернативою буде віра, коли ти все ж таки віриш в те, що, мабуть, зараз воно не прям так вже прикольно, але якщо ти зробиш щось таке класне, то тоді буде щось прикольне. Тобто це як вивчена безпорадність, і її альтернативою є ініціативність. Власне, Віктор Франкл, він вижив в концтаборі якраз завдяки такому ілюзорному сяйву. Тобто він створив для себе сенс, потім він до нього йшов, його це надихало, і натхнення це третинна, як ми знаємо, емоція позитивна, вона найбільш сильна, вона найбільш активізуюча, як і віра. Це позитивна емоція вторинного порядку. Вони дуже класно тебе тащать, підштовхують, вони тебе вивозять, вони тебе роблять таким сильним, ініціативним і цільним якраз. А на поведінковому рівні вихід з такої схеми негативізму буде, ти знаєте що? Тобто, яка там є шкідлива звичка в людей, в яких є негативізм. Це бо-бо-бо, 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 бо-бо-бо. Це постійно скиглитись, скаржитись на життя. Знову ж таки, на моєму YouTube-каналі, на якому дуже мало об'єктивно негативних коментарів, це 0,01%. 99 позитивні. Люди пишуть, наприклад, я рекламую свою супервізантку, і мені пишуть: о, чого такий дорогий сеанс? Він такий дорогий об'єктивно, тому що він дуже ефективний просто, і курс психотерапії для людини буде складати там 10-20, максимум 40, умовно кажучи, сеансів за таку ціну. Але це буде весело, приємно, ефективно. Якщо це буде неефективно, ми повернемо вам гроші. Ми сильні, позитивні, добрі дівчата, які дарують любов, психічно здоровими. Ми там з цими дівчатками такими штучками займаємося, що просто я їх отак ставлю, щоб в них було багато і сил, і енергії, і позитивізму разом зі мною всіх тащить. І, звісно ж, це коштує, тому що я хочу, щоб вони були щасливими, щоб вони любили себе, тому що я їх люблю, щоб в них було багато енергії. Це правильна стратегія, тому що бути бідним, хворим і нещасним – це набагато гірше, ніж бути щасливим, веселим, багатим і здоровим. І вони здорові в мене, і я їх дуже ціную. Так, я таку ціну їм ставлю, і я собі високу ціну ставлю. І ми живемо в стратегії максимального позитиву, коли ми і віддаємо, і ще набагато більше, ніж отримуємо самі, тому що ми живемо в парадигмі достатку, благополуччя, добробуту. І оцей курс психотерапії, ви сходите до когось за 200 сеансів за 500 гривень, і це не буде мати ефекту, а ви сходите 10-20 сеансів до класної дівчини, красивої, доброї, розумної, з магістерською освітою, яка вас буде обожнювати, з якою у вас будуть класні стосунки, ви вилікуватесь, у вас все буде супер, і це буде коштувати одну і ту ж саму ціну. Я отак для вас класно прорахувала, тому що я вас люблю.
І плюс до цього кожна моя супервізантка проводить безкоштовну психотерапію з військовими. Я проводжу сама безкоштовну психотерапію з військовими. Ми донатимо, ми це все робимо. І плюс на 2 моїх ютуб-каналах є 250 відео з повністю безкоштовною інформацією, яку я просто для вас знімаю, для того, щоб ви самі мали можливість, якщо у вас немає грошей, безкоштовно працювати над собою. І хто отак зробив, відкрив тетрадочку, взяв ручечку, я ж не просто розповідаю, да? Я даю вправи. Ви просто берете такі, приходите додому, відкриваєте цю тетрадочку, робите вправу, все працює. Я спочатку сама роблю всі ці вправи, потім я відкидаю неефективні, потім я залишаю тільки ефективні, потім я тільки про них розповідаю, плюс, щоб це було унікально, ніде не повторювалось. Типу, якщо хтось вже зняв про це класне відео, я його не буду просто так перезнімати, тому що мене цікавить реально альтруїзм, тому що в мені настільки багато енергії, яку я сама здобула під час того, як я набувала свого психічного здоров'я. Я спочатку все робила для себе, а просто я потім вирішила поділитись цими знаннями. І коли незадоволені люди, які кажуть, що о, чого так дорого, то що це означає? Це якраз типова схема негативізму. Тобто, дивіться, ви кажете, я бідний, хворий і нещасний, і ви всі маєте бути теж бідними, хворими і нещасними. Це дуже патологічна стратегія, тому що вона включає в собі дуже-дуже шкідливу звичку, яка називається бідкання. Бідкання чи скиглення на життя, коли ви кажете, о, то було погано, я зробив таку помилку, а якщо б я зробив оце, то було б оце. Це бардак в голові. Це коли у вас в голові комора, яка просто навалена різними речами, якимись випадковими. Це зазвичай, здебільшого, ще все супроводжується низьким рівнем свідомості. Тому тут, для того, щоб припинити бути таким негативним, і це вибір кожної людини, вам треба заборонити собі на поведінковому рівні таку шкідливу звичку, як бідкання та скиглення. Тобто просто поспостерігайте за собою. Тут принцип саме такий. Ви спочатку розумієте, що ви дуже вольова, цілеспрямована, працездатна людина, а українці надзвичайно працездатні, що ви ініціативний, що ви сміливий, що ви сильний, що вам є на що спертись, і це справжній ви, але у вас є така шкідлива просто звичка, як оптика. На вас колись одягнули чорні окуляри, і ви можете їх себе зняти, якщо ви усвідомите, що у вас є така от просто шкідлива звичка. От хтось там лається, хтось курить оці от одноразки, да? І от так само шкідлива звичка – це скиглитись на життя та бідкатись і не помічати позитивних аспектів подій. Просто отак от вперто не помічати. 1% негативу роздувати, а це щось дуже сильно пов'язане з наступною схемою недовіри та очікування на скривдження. Тому що така людина, вона ще не розрізняє, кому вона може довіряти, кому вона не може довіряти. І всі апріорі за замовченням, просто про всяк випадок, це якісь дуже підозрілі люди, від яких нічого гарного не треба, очікуватись їм треба не довіряти. І тому їх треба заздалегідь і карати, і ще про них негативне щось думати. І отакий от паттерн поведінки, скиглення та скарги на життя в схемотерапії називають скаржниками, що відкидають допомогу. Така людина, яка розповідає про те, як це було погано, як це буде погано, і як вона скільки помилок зробила, і ти їй пропонуєш. А мабуть оце? А мабуть оце? Вона це все відкидає, тому що вона просто хоче в цей момент вона якби напругу з себе скидає, так? Коли так просто пук такий в повітря, і отут напруга знялась. І коли ти собі це забороняєш, і це усвідомлюєш, що ти це робиш, і ти починаєш підшукувати собі альтернативу цій поведінці, то ти якраз стаєш більш ініціативним. Моя мета, щоб всі українці були здоровими, багатими та оптимістичними. І щасливими. Всі. І нарешті остання схема, яку ми з вами сьогодні будемо розбирати, називається недовіра, очікування на скривдження. Тобто, коли ви до 100% людей, з якими ви потенційно можете перетнутись десь колись, ви до них, до всіх будете ставитись з недовірою, прискіпливо, і ви будете підозрювати їх в тому, що вони погані люди. Ви не можете на них спертись, ви не можете їм довіряти. Бачите, яку це сильно утворює відокремленість одне від одного і таку роз'єднаність, що кожен сам за себе. Знову ж таки, ця схема, вона колись дуже сильно допомагала вижити, да? Тому що все хороше в тебе відібрали росіяни, і ти маєш захищати хоча б своє дуже-дуже маленьке. І коли травматизація дуже велика, ти стягуєш весь всесвіт, плюс не висовуйся, не кажи, не будь сміливим, не захищай себе.
ти стягуєш це все от до рівня свого тіла чи до рівня своєї родини, а всім іншим ти не довіряєш, тобто ти їх сприймаєш як вороги. Але українці одне одному не вороги, а навпаки, друзі та родичі. Це єдине. Ця параноя та недовіра, вона дуже страшна. Тобто ти реально, коли віриш в це, ти відчуваєш себе не в безпеці. І ти розумієш, що ти не хочеш своє життя піддавати загрозі. І на рівні просто повсякденного спілкування це призводить до того, що ти стаєш недружньою людиною. Ось, наприклад, нещодавно я була на дитячому майданчику, я просто качалась на гойдалках, так відпочивала після відеозйомки, і бачу малесеньку дитинку, йому рік всього лише. Як, до речі, утворюється взагалі в нас уявлення про те, світ безпечний чи небезпечний. Це залежить від того, яка кількість людей тобі усміхнеться, коли тобі був рік. Це був сквер Гончара. І там тусуються француженки, тому що там французьке посольство. І ці мамочки французькі, вони так сильно відрізняються від всіх, вони такі тут щиро щасливі. В них там у Франції десь дуже давно вже світ був безпечним, тому що там революція оця велика французька перемогла. Тобто там демократія встановилась, там воля, ініціативність, індивідуальність людини дуже є великою цінністю, вони дуже багато значать. І людина себе відчуває в безпеці. І ці дві мамочки, вони такі щиро задоволені, щасливі, йдуть одне одному, ось так от усміхаються. Їхні діти теж ось так усміхаються. Ну, звісно, зараз іде війна, зараз об'єктивно ситуація небезпеки, не будеш усміхатися, да, тому що тобі погано. Зрозуміло, наприклад, що дитині у Сумській області 30 років тому, коли їй був 1 рік, більш людей не усміхалось. Я розгойдуюсь на гойдалках і бачу маленьку дитину. Це немовля, йому рік. І він на мене дивиться так. Тобто діти, в цей момент в них вже якраз утворюється кордон між я та зовнішнім світом. Він трошки виходить з симбіозу, відділяється від мами. І коли він вже сприймає маму як безпечний базовий об'єкт, це 8 місяців відбувається, то в нього з'являється тривога 8-місячних. Тобто він починає досліджувати інших людей, вони гарні чи погані, гарні чи погані. І так він якби намагається намацати оту картину, да? Тобто який от світ. А світ він такий, як люди навколо нього. І якщо там 90% людей на нього там якось там гримасою, чи нагримали, чи якось так на нього подивились, то він тоді розуміє, що світ небезпечний, тому що він так досліджує його. Я дивлюсь на цю дитину, так дивлюсь на нього, розгойдуюсь і усміхаюсь йому. І він такий, а потім знов таки на мене дивиться, вже з такою цікавістю. Да? Тобто тривога – це антипод цікавості. І він на мене дивиться з цікавістю, і я йому кажу «Привіт!» І він там тобто в нього ще більше, а дослідництво, цікавість до життя, ініціативність. Це теж от в бік більш позитиву, психічного здоров'я. І потім він там, що це там, і йому прям дуже цікаво стає. Він прям зацікавився. Я йому показую апельсинку, в мене в руках апельсинка була. І от уявіть собі, які будуть уявлення про світ в дитини, якій 90% людей так будуть усміхатися. Так по-дружньому, так великодушно, так емпатично і так по-доброму. Дуже класно буде, коли в Україні буде знов таке суспільство. Тобто ви сприймаєте цей світ небезпечним, тому що в ваших батьків він був небезпечним об'єктивно, в вашому дитинстві він був об'єктивно небезпечним. Але ми тепер, як дорослі люди, можемо спробувати його зробити більш безпечним. Що з цього приводу каже схемотерапія? Схемотерапія каже, що, дивіться, ми, якщо в нас є схема недовіри, очікування, скривдження, тобто нас в дитинстві хтось ображав, чи якщо нас навчили, що світ небезпечний, ми дивимось, на всіх людей зараз, і 100% людей для нас – це потенційні вороги. Тобто вони можуть нас образити, вони можуть на нас налаятись, накричати, обманути нас. І до чого це призводить? Ти постійно настовбурчений, з недовірою, перешорошений, дивишся так на людей, ти очікуєш від нього поганого. Тобто ти так на них дивишся, і вони теж отак на тебе дивляться, ніхто нікому не довіряє. І плюс ти думаєш, що всі ці люди, вони теж так до тебе ставляться з недовірою, погано до тебе, як і ти до них. І ще тут є дуже зрадницький, хитрий, противний нюанс. Що коли ти очікуєш недовіри та скривджень від людей, ти систематично робиш помилку, і це призводить до того, що недовіри та скривдження відбуваються в реальності. Як це працює? Головний ключ до розуміння схеми недовіри, очікування, скривдження полягає в тому, що людина така не вміє відрізняти людей, яким можна довіряти, від людей, яким не можна довіряти. Тому що не 100% людей на землі реально погані. Є
прям класні, гарні люди, тобто вони добрі, вони позитивні, вони щирі, вони емпатичні. Їм можна довіряти, тому що вони не аб'юзери, вони не будуть тебе піддавати насильству. Чому? Тому що вони чи були психічно здоровими, і тоді для них насильство – це просто якась дичина, чи вони постраждали від насильства, але вони там зайняли позицію жертви, тобто вони не навчились так само у відповідь агресувати, і потім, наприклад, вони зцілились від своїх травм, і вони розуміють, що піддавати іншу людину насильству – це буде їй боляче, і вони на себе відповідально, добровільно взяли роль, ніколи нікого не піддавати насильству, тобто бути адекватними. І от таких от людей ми маємо навчитись відрізняти від тих людей, які реально тварі, мразі, аб'юзери, тирани, неадекватні, вони шкідливі, вони небезпечні і вони будуть завдавати тобі шкоди. Ось, наприклад, реалізація такої схеми, як недовіра, очікування на скривдження, вона відбулась тоді, коли українці самі, якби собі в президенти, обрали вора Януковича. Тобто, ти не хочеш, щоб твій президент в тебе крав, і щоб він крав в держави. Це те, чого ти хочеш. А потім те, що ти робиш, це відтворення якраз цієї схеми. Тобто реалізація найголовнішого страху. А знаєте, чому це відбувається ще? Тому що люди, які не довіряють і очікують на скривдження, вони не довіряють ще і самі собі, і тому на них краще за все подіяти за допомогою такого стилю, як домінація. Тобто, він наді мною домінує, значить він сильний, значить він точно знає, чого робити. Тому що ти такий трошечки переляканий, невпевнений у собі по життю, плюс за рахунок схеми негативізму ще постійно сумніваєшся, за рахунок схеми пунітивізму ти ще від'єднаний від інших людей, і взагалі тоді не зрозуміло, кому довіряти, кому не довіряти. Тому тут головна тема – це як навчитись відрізняти тих людей, яким можна довіряти, від тих людей, яким не можна довіряти. По-перше, можна почати хоча б з думки, що от є в мені така схема, як недовіра, очікування на скривдження. Я думаю, що 100% людей не можна довіряти. І тоді ти приймаєш свідоме рішення хоча б спробувати навчитись довіряти. І ти приходиш до людей, і ти про кожну нову людину вже думаєш скрізь нову призму. Варто їй довіряти чи ні? Але ти трошки довше дозволяєш собі поспостерігати за нею, пороздивлятись на неї і залишаєш відповідь на це запитання відкритим трошки довше. І потім ти сам для себе виробляєш критерії тих людей, яким ти будеш довіряти, від тих людей, яким ти не будеш довіряти. І потім потроху вчишся розрізняти цих людей. І потім, коли ми спілкуємось з тими людьми, яким ми обрали свідоме рішення довіряти, там ми вже не очікуємо на скривдження, тому що ми точно знаємо, що ці люди нас не образять. Тому що якщо ми переконались, що вони адекватні, ми їм довірились, ми віддаємо від себе найкраще, вони нам віддають від себе найкраще, і в нас формуються спільноти людей, об'єднаних, де люди дуже-дуже сильно довіряють одне одному, як в родині. І тоді в тебе з'являється більше сил і більше ресурсів, на які ти можеш спертись. А тих людей, які тебе можуть образити, ти теж просто дуже класно вмієш вирізняти аб'юзерів, тупих, людей, які хочуть тебе обкрасти, використати, проексплуатувати. І коли ти їх бачиш, то ти їх просто уникаєш, не будуєш з ними стосунки, і тоді вони теж не можуть завдати тобі шкоди. Друзі, чесно, я себе зараз відчуваю, як в мене попереду ось така велетенська гора, і я свою трекінгову паличку так от просто втикаю, щоб зробити тільки перший крок. Це точно не остання наша розмова на цю тему. Ми будемо це все розбирати в деталях. Головне, ви тільки питайте мене, що вам цікаво. Якщо в такому дуже сухому залишку зробити висновки, то тоді це буде 3 речі. Значить, перше, коли вам хочеться когось покарати, моралізаторством, засудити, зупиніться і спробуйте утриматись від цієї агресії на адресу іншої людини. Друге, коли вам хочеться поскиглитись, поскаржитись на своє життя, який ви бідний, нещасний, як вам важко, просто зробіть так. І це призведе до того, що потім у вас з'являться якісь нові, цікаві ідеї про те, як можна чогось досягти, стати більш сильним, ініціативним, активним, стресостійким. І це буде прям тренування стресостійкості. І третє, коли ви
підловлюєте себе на тому, що ви не довіряєте 100% людей, до всіх ставитесь дуже негативно. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якому відсотку людей ви довіряєте, а якому відсотку людей ви не довіряєте, якщо всіх людей взяти за 100%. Я от зараз так подумала. Я, наприклад, напевно, не довіряю 40% людей, тому що я думаю, це моя статистика, це розлади особистості, такі як нарциси, соціопати, таким людям я б не дуже довіряла, тому що вони реальні маніпулятори, експлуататори, і вони піддають насильству. А іншим, травматикам, невротикам, і психічно здоровим людям я б довіряла, і вони, на мою думку, складають десь приблизно 60% людей. Якщо підловлюєте себе на ворожості, на недовірливості, звісно, ми не маємо довіряти нічому російському. Тому що Росія – це агресор, це автор насильства. То тоді подумайте над тим, щоб навчитись розрізняти тих людей, яким ви будете довіряти, від тих людей, яким ви не будете довіряти. Друзі, я вже всі уші прожужжала тим, що зараз я буду займатися психічним здоров'ям України абсолютно віддано, широ, і це мій власний бій за психічне здоров'я України. І перемогу України над Росією в своєму власному психотерапевтичному аспекті я розумію, як те, що українці мають мати набагато перевершуючий інтелектуальний, емоційний, енергетичний потенціал та ресурс над росіянами. І психічне здоров'я і моє серце належить українцям. Якщо вам дуже цікаво і подобається ця ідея, в першу чергу вам треба зробити вправи, які я тут даю, поділитись з друзями, поспілкуватись з родичами, поділитись з ними конкретними, дуже дієвими і простими вправами, які може зробити кожна людина. А якщо ви також хочете віддячити мене, ви можете стати моїм патроном на Patreon. Ссылка на мій Patreon буде в описі до цього відео. Друзі, я вас дуже люблю. Я вам довіряю. Не забувайте підписуватись на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео. Слава Україні! І всім па-па!